7 березня в сесійній залі Кам'янець-Подільської міської ради відбувся урочистий концерт з нагоди Міжнародного жіночого дня. У заході взяли участь народний депутат України Володимир Мельниченко та міський голова Кам'янця-Подільського Михайло Сімашкевич. Все, що найкраще є в світі, це жінка. Я від нашої сильної половини хочу вас всіх привітати з цим святом, святом весни. Якщо говорити, що ми привикли говорити, що ми сильні, сильна половина, ви набагато сильніші душевно, набагато сильніші сердечно. І тому слова вдячності вам, як дружина, як матерям, як дочкам, як онучкам. Я скажу такі слова, кажуть, що для мужчини краса жінки породжує в душі мужчини бажання. Вільність жінки породжує дружбу. Загадкові жінки породжує інтерес. Всі три складові породжують кохання. Тож я бажаю вам, щоб три складові завжди були в ваших серцях. Ви кохали і були закохані, і ваша кохана. Свято вас! Сьогодні я маю честь привітати вас, вручити подарунки з вашим, дійсно, з нашим святом 8 березня Міжнародним жіночим днем. Це дійсно світле, тепле, радісне свято. І саме найдорожче, що є в нашому житті, це кохання, радість, діти. Це зв'язано з вами. Ви розмальовуєте наше життя дуже такими яскравими фарбами. Ви спонукаєте нас на шляхетні вчинки. І будьте коханими і самі кохайте. А ми, чоловіки, будемо робити все, щоб ви себе відчували щасливими кожен день, а не тільки на 8 березня. І сьогодні, як сам міський голова, що є сильна половина, що ми сильна половина, я скажу, що ми слаба половина. Але сьогодні ми законом голосувати. Сьогодні ваш день. Свято вас! Володимир Мельниченко за високий професіоналізм, сумлінне виконання службових обов'язків та з нагоди Міжнародного жіночого дня 8 березня вручив грамоти Верховної Ради України та цінні подарунки. Закінчилося свято концертом творчих колективів міста.